Вітаю! З вами Вадим Прядко з колегами. Та сьогодні ми проводимо вакцинацію проти сказу сторожових псів. Якщо біля ферми близько ліс, ось поряд як у нас, то велика ймовірність, що лиси будуть заходити на територію і можливий контакт із сторожовими псами. Так, особливо, якщо це скажений лис, він може покусати сторожового пса. Тому обов'язково, в залежності від виду вакцини, раз в рік чи раз в 2 роки прищеплюються сторожові пси. Ми використовуємо вакцину Рабістар підприємства «Укрветпромпостач». От. Дана вакцина, вона вже готова для розведення. Тут 5 доз у нас в флакончику. Одна доза відповідає 1 см³, тут 5 см³. Так. І застосовуємо її внутрім'язово або підшкірно. Беремо чистенький сприц, набираємо 1 см³ вакцини і застосовуємо собаці ділянку холки. Так, набрали дозу і колемо. Обробляємо спиртом, занурюємо голку і вводимо вакцину. Ось і все. Перед вакцинацією бажано за 2 тижні провести дегельмінтизацію собак. Ось. І не завадить провести вітамінотерапію. Ось. Також для того, щоб краще утворився імунітет на любу вакцину і на сказ також, можна разом поряд з вакциною застосовувати імунологічні препарати, імуномодулятори, такі як імунофан або ронколейкін. Ось.